ми сьогодні зібралися. Значить, бачите, вони включили сьогодні музику, бо вони не хочуть слухати нашу музику. Наша музика жива, ми граємо її на фортепіано. Вони поставили фонограму, це й попсу. Я нічого не маю проти, я музикант, але це так само говорить про ментальність двох барикад. Подивіться, тут стоїть, всі інтелігентно плескають, грає, це гарна музика, класична в тому числі. Вони поставили такі динамічну, я не знаю, де вони її взяли, таку, що на весіллях вже таку не грають. А спробуйте ще раз їх зачарувати, як нас. Я буду їх зачаровувати скільки завгодно, тільки щоб вони зрозуміли, що тут не йде пресинг. Розумієш, вони що думають? Вони думають, що в них іде пресинг, і вони будь-що вони замикаються, вони в штики все сприймають, буквально в штики. Це ж не штики от ці, що вони тримають, і шоломи. Бачиш, я їм говорила, кажу, хлопці, ви шоломи маєте припідняти, але не буквально в масці, то, що ви на голові маєте. А тут припідніміть, ви їх трубу закривали. Мені шкода, знаєш, я один раз мала з ними розмову і сказала, хлопці, я свою справу перед Богом зробила, але коли прийде час, ви потім скажете, Руслана тоді таки була права. Thank you.